Як живе Кропивницький в умовах війни? Зараз говоримо з представником міськради, заступником міського голови Михайлом Бежаном та представником бізнесу, підприємцем Віктором Душаком. Дякую, що завітали. Я думаю, що зараз буде цікаво нашим глядачам послухати, що змінилося в нашому місті, що ми маємо зробити, щоб наше місто жило, так, тому що зараз тривають заклики для того, що всі мають жити спокійним, нормальним життям, відновлювати роботу. Тож, Михайло, вам перше слово. Чи справді Кропивницький може жити зараз на повну потужність? Ну, звісно, на повну потужність ми не можемо зараз жити, да, тому що зараз війна, люди перебувають деякі в шоці, да, перші дні, звичайно, що взагалі всі були в шоці, і жити якось треба було навчитися в цих умовах. Да. І але сьогодні зараз... вже 21-й день, це таке, знаєте, такий період відпрацювання вже звички. Тобто починається процес адаптації. От що на сьогодні має Кропивницький? Які успіхи? Давайте про хороше. Да, давайте про хороше. Ну, по-перше, ми закликаємо всіх підприємців зараз розпочати свою роботу. Да, тяжкий дуже час, але ж в нас в місті більш-менш спокійно, ситуація контрольована. Гарно працюють і поліцейські, і Нацгвардія, тероборона, всі, так би мовити, дуже виконують гарно свою роботу, тому ми закликаємо підприємців, щоб вони виходили, працювали. Бо економіку треба піднімати, треба працювати, повинні гроші постійно бути в обороті, тому такі є заклики. Є труднощі в цьому питанні, тому що дуже багато людей, які виїхали зараз, ну, є люди, які все ж таки бояться виходити на роботу. Тому основна проблема – це людський ресурс, ті люди, які мають працювати. Але ж ми на сьогодні справляємося. Підприємства мають працювати. Які? Давайте перелічимо, які сектори сьогодні можуть спокійно працювати. Ну, я закликав би всі сектори та взагалі-то працювати, але ж я розумію, що є ті підприємства, які були налаштовані на те, щоб їх продукція виїжджала там до якихось інших міст та інших країн, у них нема збуту, тому і вони заморозили там свої підприємства. Але ж ті, які налаштовані на наш внутрішній ринок, да, вони необхідно, щоб вони працювали. Тобто це і дуже багато зараз людей, які тимчасово у нас знаходяться, да, і їм потрібно і харчуватися, і якось одягатися, і в аптеки ходити. Тому обов'язково той бізнес, який от налаштований, ті ж готелі, супермаркети, там торгівля, все повинна працювати, тому що ну, є спрос, да, на ці товари, і я закликав би все ж таки працювати. Ну і Кропивницький залежить не лише від збуту, а й поставок. От, Вікторе, як вам, як підприємцю, як ви себе відчуваєте? Ви можете працювати? Ну, ми жодного дня не зупинялися. Які є складнощі і що вам вдається? Ми жодного дня не зупинялися, були якісь там залишки, з яких ми почали працювати, потім... Да, ми відчуваємо певні труднощі з поставками. З поставками саме товару, продуктів, з яких ми виробляємо, там молоко, кава, те, що саме необхідне, мука, цукор, це все звідки треба закупувати. Ну, кожен підприємець, у кожного підприємця були свої канали. Ми відправили це більше там Миколаївська область, Дніпро, так інші такі, ну, Вінниччина. Таке. А зараз це певні складнощі є, але перепрофільована, десь шукаємо місцевих, десь там, ну, кава тут взагалі немає. Де берете каву? Але Дніпро працює, і тільки що, ну, Нова пошта доставляє трохи затримкою там на 3-4 дні. Тобто не всі поставки обмежені зараз? Ні. Ні, навіть з Києва, навіть я був свідком, коли відправляла людина на Харків посилку і там здивувалися ми на Новій пошті, але поїхало все. Да, я також закликаю всіх працювати. Ми жодного дня не зупинялися, ну, тільки там скоротили сам час, бо є певне, ну, да, є ж 20-та година, ми, хтось з співробітників повинен добратися додому до 8-ї, а так ми працюємо і все круто, і навіть такої думки не було закриватися.
Ну, зараз я так розумію, що найбільший попит у наших людей – це харчування, так? Ну, по-перше, зараз всі намагаються нагодувати і військових, і тероборону. Це все робиться безкоштовно, так? Я знаю, що, Михайло, ви цим питанням опікуєтесь. Всі нагодовані? Ну, я хотів би на цьому теж зупинитися. Та дякую вам за запитання. Були, звісно, в перші дні труднощі. І були, ну, не було взаємодії, да, з волонтерами, які, як тільки щось у нас відбувається, то вони перші, ті, хто розпочинає цю роботу. Були волонтери, є територіальна оборона, там гвардійці, поліція, є міська рада, і не було взаємодії. Да? Та є люди-мешканці, які кинулись теж допомагати і харчувати людей. Ми, як міська рада, зібралися, зробили круглий стіл всіх представників і з територіальної оборони. Ну, по-перше, такої ситуації, щоб хтось був голодний, її немає. В перші дні люди дуже сильно накормили наших військових, потім трохи дух впав, да, перестали носити, але в цьому теж є добра новина, тому що, ну, дуже багато є ризиків в тому, що люди приносять. Да. Ну, це, по-перше, небезпечно, продукти можуть бути не свіжі. Це такий самий маленький, да, нюанс, який може бути. Можуть бути якісь отруєння, там, диверсивні якісь версії. Це теж можливе. Тому це припинилося. Зараз на постах у нас стоїть, несуть бойовий стрій. Це поліція і Національна гвардія. Uh-huh. От, туди ніхто нічого не носить, а якщо носить, то хлопці не беруть. Вони налагодили стосунки по харчуванню з Міністерством оборони. Звичайно, цього недостатньо, тому ми комунікуємо через волонтерів і допомагаємо їм в харчуванні. Тобто надаємо їм там, там столові або ресторани, і там вони готують для наших військових. Тобто це вже робиться організовано, да? От якщо я, ось, наприклад, так, Вікторе, да. Ваша кафетерія, так, кав'ярня наша, да. Ви та кав'ярня, ви також годуєте, ви щось готуєте? До нас всі патрулі, всі там ЗСУ, ТРО, поліція, так. Всі, да, отримують каву безкоштовно, ага, або тобто чай ви... безкоштовно. Угу. Тобто до вас їздять за кавою, а от якщо ресторан намагається нагодувати, та от там зібралися жіночки, напекли там 500 пиріжків, їм треба до вас зателефонувати, чи як зробити, що зробити, щоб їм дістатися до, наприклад, ну, відвести їх військовим на блокпости? Дивіться, військовим категорично забороняється вживати такі продукти. Це дуже небезпечно. Якщо люди хочуть когось нагодувати, у нас є ще створені там добровольчі батальйони, да, можна там домовлятися з ними, там якось харчувати їх, але ж і це позиція командування, да, цих підрозділів, щоб цього не відбувалося. Там налагоджене харчування. Якщо хтось хоче допомогти, то допомогу ми координуємо і приймаємо, ну, стратегічно. Да? Тобто, хтось хоче допомогти, давайте допоможемо або там коштами, або допоможемо там якимось одним продуктом. Ну, допустимо, хтось може надати там, я не знаю, півтони, тону там цукру або там макаронів. Ми перевіряємо цей продукт дуже швидко, оперативно це все відбувається. Надаємо вже столові там чи тому відповідальному, відповідальній людині, яка створює це харчування, і вона вже готує, составляє там меню, і це тобто нормально. Тобто ми тут зараз маємо звернутися до людей, да, не потрібно хаотично готувати, носити, возити, це не все. Або якщо хочете допомогти, то принесіть мішок, так, крупи чи чогось, чи муки, конкретно куди? Я не можу, це все робити це через волонтерів. Через волонтерів. Да, звісно, є, бували такі випадки, коли представники там тої чи іншої структури звертаються кудись до волонтерів або в міську раду, допоможіть там з харчуванням. Це теж не повинно цього бути. Є командир, який там відповідає, ну, там заступник командира, да? Тобто ми зараз співпрацюємо з тим же Олексієм Гуцу, який відповідає там за забезпечення територіальної оборони. Всі запити йдуть через нього. Тобто, якщо є необхідність в теробороні, вони звертаються до свого командира, командир звертається до нас, ми вже знаємо, де ці товари
взяти для того, щоб їх забезпечити цим. Тобто не треба через когось. Все йде, а ми комунікуємо вже з волонтерами. ГУЦУ також може комунікувати там з волонтерами. Якщо є потреба в тому, що я хочу щось віднести, дуже багато пунктів волонтерських, приносьте, будь ласка, туди, будемо дякувати, будемо вдячні. Да, і всі волонтери між собою вони комунікують. І з вами робота, комунікують. Звісно, і з нами комунікують. І це дуже добра, злагоджена робота. Я так розумію, що це у нас це такий центр, це Козачий остров. Не тільки Козачий острів, у нас багато що є. І, до речі, якщо казати, що це за військових була, да, зараз мова, що вони не беруть нічого там, ну, начебто беруть за війська упаковка, це можливо. Це, ну, більш ТРО, чим ЗСУ. Але є дуже багато потреб, бо через нас проїхала велика кількість людей і зупинилася велика кількість людей. І завжди є потреби, бо люди приїжджають в тапочках, приїжджають в якійсь піжамі, на босу ногу, і все це потрібно. І саме тут волонтери допомагають більше. І є потреби, які відправляються на передок туди, так як всі ми кажемо, на фронт, неважливо там, де це буде. І так само дуже багато волонтерів працює, і допомога гуманітарна, інше. Зараз, мабуть, там мільйони людей, не сотні тисяч волонтерів. У нас дуже багато людей цим працює. Ти з бізнесменами спілкуєшся так багато. І я так розумію, що кожне зараз підприємство, яке може, воно долучається якимсь чином, щось робить. Що роблять підприємці місцеві зараз? Вони об'єднуються, допомагають. У нас так сталося, що ми об'єдналися. Ми зробили таку службу, там є певні люди, там Настя Козловцева, Андрій Каташов, там Андрій Кур'ян, всім звісний в нашому місті, Олексій Плаксій. Там, і ми зараз зробили службу, і так, це як приклад, я кажу, не то, щоб там ми там як вихваляюся, але таких, як ми, дуже багато. І ми кожен має якийсь напрямок. Є люди, які займаються логістикою, є, які займаються там відправкою внутрішньої якоїсь, розумієте, роздачі цього товару. Бо тут все потрібно. Кожного дня якісь запроси є, і я так думаю, що так всі об'єдналися, всі працюють. Ну, що казати за Казачий, що казати за Кропхаб, за гуманітарний штаб. Мені здається, що наша область стала таким центром. І там такі люди, я хочу сказати, що саме за підприємців, ти заходиш і ти бачиш, вчора був актор, поруч стояла наша бізнес-леді і блогер, яких там всі спочатку не дуже любили, але вони стояли і перебирали своїми руцями, і розсипали вівсянку, і це все роблять, всі люди так роблять зараз. Це дуже круто дивитись на це все. Ну і зараз таке важливе питання. Зрозуміло, що ми зараз так в тилу, у нас спокійно, слава тобі, Господи. Але раптом що? Чи має місто у нас?